чи варті ви найрозкішнішої насолоди у світі? Так, безумовно, морозиво Монако. Поринь у світ розкоші. Ірино, ваш бойфренд – британський діджей, і зараз ви часто буваєте у Лондоні, у Великій Британії. Так сталося, що саме у день одруження принца Гаррі з Меган Маркл ви були у Лондоні. Звісно ж, я отримала запрошення, але, на жаль, була вимушена сказати принцу, що на цьому його весіллі мене не буде. Ага. Ви сподіваєтеся, що весілля не останнє? Меган же не єдина актриса на цьому світі, яка мріє стати принцесою. Все було дуже ошатно прибрано в місті. Я трошечки застала цей настрій у лондончан, якщо можна так сказати. Всі дуже чекали на весілля. Місто було прикрашене британською символікою. Навіть в магазинах на всіх манекенах були маски Меган та Гаррі. Дуже по-святковому. Чи отримали ви пропозицію руки і серця? Звук свірчков на этом місці. Ще ні, але я не втрачаю надію. Всі дуже довго обговорювали пропозицію принца Гаррі його майбутній дружині Меган. Це відбулося достатньо просто. Вони смажили курку, і він їй вирішив зробити пропозицію. Українські дівчата мріють про інші пропозиції руки і серця. Про яку мрієте ви? Напевно, щось дуже банальне, десь у Парижі, на фоні Ейфелевої вежі, шампанським, полуницею. Я дуже банальна дівчина.